в пресу або в соціальні паблики попадають ті випадки, де ФСБ Росії не в змозі спрацювати, щоб максимально заглушити розповсюдження цієї інформації. Вони теж займаються такими питаннями і теж намагаються контролювати інформпростір, хоча це дуже, дуже складно з боку того, що населення Росії набагато більше і користувачів чи підписників в соціальних мережах теж набагато більше. І новина розповсюджується миттєво. У кожного є телефон, в якому є вже і камера, і фотоапарат, і відеокамера, і фотоапарат, і інформація просто розповсюджується миттєво. Можливо, що спецслужби Росії можуть навмисно випускати цю інформацію для того, щоб підняти лють народну в Російській Федерації, що треба поїхати, вороги вбивають наших громадян, треба поїхати і розгромити цих ворогів. До речі, це одна із ідеологій, яку намагається втілити в життя Путін. Він хоче зробити цю війну народною. Хоче, щоб росіяни усвідомили, що треба йти і воювати. Як казав їхній патріарх, який називає себе патріархом, там, громадянин Гундяєв, що не треба вмирати від водки, треба поїхати і вмерти від кулі або осколка. За царя і отечество, як вони призивають. Тому це може бути і навмисне розповсюдження цієї інформації, з одного боку. А з іншого боку, я так розумію, що в суспільстві хочемо, не хочемо, але кількість людей, у яких є родичі чи знайомі, які постраждали, загинули або стали каліками, отримали поранення на цій війні, стає все дедалі більше. І все ж таки сарафанне радіо працює в тому контексті, що правда про цю війну, вона розповсюджується, що це м'ясорубка, що це війна на чужій території. І не думаю, що там хтось розповідає не на камеру, хтось розповідає, що тут фашисти, бендерівці чи іноземні найманці, як вони кажуть, що вони тут воюють начебто з НАТО. І таким чином в суспільстві, все ж таки в глибинному народі, починає потрохи назрівати питання, а що ми робимо в цій війні.